Неоднократно мы убеждаемся в том, что действительно при наличии тех или иных проблем, будь то социально-экономических проблем, будь то проблем, связанных с Донбассом и так далее, требующих действительно ответственной позиции, прежде всего политического класса, мы по-прежнему наблюдаем деструктивную логику зрад и ПРМО. Что касается офшоров, это тема, которую, как мне кажется, вместо того, чтобы обсуждать конструктивно, действительно, значительная часть политического класса, прежде всего та часть, которая ориентировалась и рассчитывала на досрочные выборы уже сейчас, обсуждает в абсолютно популистском контексте. Ну, во-первых, что касается первой, так скажем, серии офшорного скандала. Мне кажется, здесь, где фигурировало прежде всего имя президента, была дана абсолютно исчерпывающая информация по поводу тех или иных офшоров. Позиция, насколько я помню, прежде всего юристов со стороны президента, которые это объясняли, заключалась в том, что создание офшоров было обусловлено тем, чтобы как раз передать в управление бизнес, который был у президента до его президентства, или для продажи, вот, собственно, никаких уклонений от уплаты налогов или там выведения, да, непосредственно самих денег не было. Теперь, что касается текущей серии, опять же, офшорного скандала, я имею в виду серии номер два. Как мы знаем, здесь, в принципе, не фигурирует фамилия президента, фигурирует фамилии людей, которые когда-то были, скажем, бизнес-партнерами президента. И зараз є. Ну, докажите это юридически тогда. И зараз да, докажите юридически. Дальше. Мне кажется, что, да, может быть создана комиссия в Верховной Раде. Может быть. Это не означает, что ее не надо создавать или надо создавать. Но я бы делала акцент все-таки на, если мы говорим об отделении власти и бизнеса, как широкая проблема, а не проблемы только офшора. Надо говорить о действительно нарабатывании законодательства по деофшоризации. И здесь, мне кажется, вот эти две крайние позиции, когда мы видели, как обсуждался этот вопрос Южанина и Тимошенко, вот здесь скорее надо искать такой подход, скажем, конструктивный, да, уходить от каких-то крайних таких популистских практик и действительно решать этот вопрос в том смысле, чтобы действительно практика деофшоризации применялась в широком смысле. Потому что мы не обсуждаем другие фамилии, хотя, мне кажется, в этом списке там будет около более 100 фамилий других украинских представителей, которые ассоциировались и продолжают ассоциироваться с наличием тех или иных офшорных компаний. Поэтому мне кажется, что политики должны все-таки не вдаваться, да, вот эту инфантильность и тем более не понимать о том, что многие процессы, вот скажем, как офшорный скандал, да, который затрагивает многие страны, который затрагивает лидеров многих стран, имеет совершенно другой контекст. И Олеся, интерпретировать это в таком качестве узком, в качестве политических разборок, да, это очень инфантильно, на мой взгляд. Мотивація – це взагалі ключова річ для людей, які приходять в політику або приходять на високі чиновницькі посади. Якщо людина йде в політику чи на посаду для того, щоб дійсно щось робити, зробити для корисне для країни, для суспільства, то дійсно я погоджуюсь з тим, що повинна існувати мотивація, в тому числі висока зарплата, але в той же час і інструменти, які дозволяли б контролювати тих людей, які займають високі посадові високі посади. Не може бути зарплата низькою в людини, яка несе відповідальність, скажімо, рішення, які вона приймає, це рішення, які впливають не лише, скажімо, на одну людину, дві чи три, а це впливає на соціальні групи взагалі в країні та й на саму країну. Тому зарплата повинна бути висока, але, звичайно, повинні бути інструменти контролю і вимоги дуже високі до особи, яка призначається. В той же час, дійсно, ми повинні думати над тим, щоб загалом підвищувати рівень життя і рівень зарплат для всіх громадян. І я думаю, що якщо зараз, в найближчі півроку, рік, як увага уряду буде сконцентрована в тому числі над тим, щоб пом'якшити соціально-економічні наслідки, складні, скажімо, за ці останні два роки для
для населення. Ми знаємо, що отриманий кредит в 1 мільярд від Сполучених Штатів, який очевидно піде на це, щоб пом'якшити ці наслідки, повернути довіру суспільства і починати працювати над реформами, якісними рішеннями, які дійсно могли б нашу економіку запустити її, для того, щоб потім підвищувати зарплати і для всіх інших соціальних верств. Але принципово, звичайно, не може бути, скажімо, низька зарплата, і ми повинні розраховувати, що ця людина не буде зацікавлена, в принципі, в якихось корупційних речах, і що вона не буде користуватися, скажімо, своєю посадою чи тими можливостями, які вона, в принципі, має. Тобто це треба теж розуміти. Не можна, так, не можна казати, що моральність – це просто коли от, ну, просто людина, скажімо, чесна там, і порядна, і так далі. А моральність – це в тому числі і адекватні рішення, які б, в принципі, не створювали передумов для корупції. Ну, по-перше, децентралізація. Дійсно, дуже важлива тема. І мені здається, основний аргумент, чому треба децентралізацію проводити, це те, що просто в країні в нас мало грошей, мало коштів, і потрібно в тому числі формувати в регіонах мотивацію для того, щоб і в самих регіональних еліт, да й просто в громадян в тому чи іншому регіоні була мотивація для такої активної позиції, і це і в тому числі відповідальності, і це дуже важливо. По-друге, я думаю, що якщо ми говоримо про ризики децентралізації, я за включенням у вас був депутат від Батьківщини, він казав про префектів. На мій погляд, більші ризики – це те, що є, наприклад, сильні там регіони і громади, а є слабкі. І якщо громада слабка, то є якраз ризик того, що на рівні області, а не, скажімо, на рівні префектів, та чи інша громада може в своїх повноваженнях себе відчувати слабкою. Я думаю, що в цьому є більший ризик, а не в префектах. А що стосується Конституції, ну, по-перше, дивіться, все-таки не можна порівнювати, скажімо, зміни до Конституції, в тому числі в частині особливостей самоврядування в окремих регіонах Донецької і Луганської областей. І, скажімо, можливий закон про вибори або закон про особливості проведення виборчої кампанії. Тому що закон, навіть якщо він буде прийнятий про вибори, це не означає вибори. Закон може бути прийнятий, але це не означає, що там вибори відбудуться через місяць, через два чи через три. І мені здається, що варто думати політикам і дати відповідь, а якщо нам вдасться, наприклад, повернути кордон, якщо нам вдасться все-таки наполягти на поліцейській місії, на варіанті мінських домовленостей саме в тому баченні України і Європи, як політики бачать подалі, надалі це співіснування цього регіону? Тому що треба розуміти все-таки, що так, як було, все одно не буде. І не лише, тому що ми більше ці зміни сприймаємо як механізм, який може призвести до політичної кризи всередині самої країни. А мені хотілося б якраз більше з точки зору змістовно від політиків почути, як, що вони, власне, пропонують, якщо ми цей варіант не приймаємо. Хорошо, давайте так зробимо. Ви зараз сказали, да, що хотіть смислові часи. Агресія, на увазі російської військової агресії, не було Іловайська, не було Дебальцева. Тобто ми мали лише бої, ну, такого місцевого сепаратистського масштабу на Донбасі. Далі ми зіштовхнулись з реаліями все-таки війни. І коли ми зараз переносимо вимоги з мирного часу, а це швидкий темп реформ, заміна, обновлення політичного класу, якісно нові правила гри, і коли ми маємо ситуацію війни, і, в принципі, багато хто критикує, що там ні війни, ні миру, не можна робити перекіс в якусь іншу сторону, тому що успіх військовий, умовно кажучи, залежить в тому числі від того, наскільки ми будемо здійснювати реформи. Реформи залежать від того, наскільки в нас буде сильна армія і наскільки ми можемо цей час використати дійсно для того, щоб посилити загалом на всіх напрямках. Тому коли хтось тут оцінює, скажімо, складнощі там, чи погіршення соціально-економічної ситуації і списується виключно на економічну політику, скажімо, уряду там, чи навіть рішень Верховної Ради, то чомусь ніхто не говорить, що ми втратили, наприклад, 25% ВВП, що там все розбомблено, і в нас, в принципі, немає експорту, і що це є об'єктивні фактори, які просто не могли не погіршити ситуацію. В той же час, я це просто говорю про показники, тому що вони дуже нерівні, десь вони є дуже низькі і суттєво гірші, а десь вони є набагато кращі. От, наприклад, про армію. Якщо хтось скаже зараз, який склад армії, попри те, що дійсно вона ще слабка
її ще треба посилювати і так далі. Є але слабко. Тут показники зовсім різні. І скільки ми витрачаємо грошей зараз на фінансування армії. Тепер щодо Мінську, тут кажуть, наприклад, там немає, дійсно, немає, можливо, там стратегії повернення. Але все-таки Мінськ – це в тому числі стратегія зупинки агресивних дій Російської Федерації. Тому що сьогодні ми знаємо, вчора, верніше, на G7 були продовжені санкції проти Російської Федерації, озвучені принаймні. І вони прив'язані саме до Мінську. І це теж немало, це теж немалий результат. А тепер щодо, от говоримо теж про результати, я думаю, що ці два роки – це не лише результат президента. Президент, дійсно, там ми можемо говорити про зовнішню політику, там ще оборонну політику, і тут приводити є один великий плюс, те, що дійсно в світі ніхто не вірить в те, що в нас іде громадянська війна, хоча в нас деколи в нашій країні про це говорять. І коаліція відбудовується саме по відношенню до дій Російської Федерації, агресивних дій. І це дуже суттєво і важливо. Це не мала заслуга і не малий результат, якщо ми говоримо про зовнішню підтримку. А всі інші багато, вірніше, кроків, вони теж залежали і від Верховної Ради, і від самого політичного класу всередині країни. І коли ми кажемо, наприклад, що в нас не відбувається боротьба з корупцією, ну так згадайте, як приймався антикорупційний пакет в кожній фракції. Які там точились буквально бої, і з якого разу ці рішення приймались. Тому казати, що нічого суттєвого не відбулось, це неправда. І казати, що зник розподіл, наприклад, сам факт на Захід і Схід, а він сьогодні зник. І мова перестала бути навіть політичним маркером, тобто показником, який розділяє, наприклад, представників різних регіонів України. Ну, а тепер от я хочу продовжити, Юля казала, да, про важливість іншої точки зору. Так в тому то й проблема, що її ніхто не висловлює. Можливості є, от яка в нас там парламентська трибуна, але іншу точку зору... Я не хочу чути. Ні, насправді от дивіться, всі фракції, багато хто, коли відбувалось переформатування коаліції уряду, говорили про програму уряду. Ми не бачимо програми, ми не знаємо, яка вона. Тепер з'явилась програма, там майже на 200 сторінок. Її хтось читав? От в мене запитання. Просто, от, щоб не сказати, що вона, я чула від деяких представників вже опозиційних фракцій, які казали, а навіщо її читати? Ми ж бачимо, тарифи піднялись. Хоча всі знають, що питання по тарифах, наприклад, воно було прийнято ще і рік тому. І ці питання підтримували тоді фракції, які зараз є в опозиції. Просто було розподілено розподілено втілення в життя цих рішень. Тому до мене питання, от хто особливо з опозиційних фракцій прочитав програму? І чи він може щось сказати по суті, не просто абстрактно? Дякую. Тут ці швидко відповідати на гібридну війну, яку ми зараз маємо. Але я вважаю, що санкції будуть продовжені і не треба драматизувати заяв різних політиків щодо необхідності пом'якшення санкцій, тому що, от знову ж таки, ми цитували Штайнмайера, і сьогодні ж була заява речника уряду Німеччини, який сказав, що санкції можуть бути навіть посилені, навпаки, можуть бути додаткові санкції щодо Росії, якщо вона все-таки не виконуватиме тих зобов'язань, які вона на себе взяла. Я думаю, хоч хотіла б відзначити стійку і правильну позицію якраз української делегації у Раді Європи, а також швидку реакцію українського МІДу на заяву пан Гімуна, тому що це дуже важливо з огляду на зустріч Нормандської четвірки. Росія хоче цю зустріч відтермінувати, але мені здається, що вона відбудеться. І я якраз пов'язую візит президента, перш за все, з переговорами щодо цієї зустрічі. І в тому сенсі, що позиція України і Європи, а це спочатку безпековий аспект і лише потім політичний, щоб ця позиція різними методами, перш за все економічними, переговорними, була донесена європейськими партнерами до російського лідера. Півроку, я думаю, що це вже очевидний факт для багатьох і політиків, і експертів. Питання в тому, як ці півроку дійсно в першу чергу використає сама Україна. А ми повинні їх використати максимально ефективно, враховуючи з того, що вибори в Штатах будуть аж у листопаді, це ще є часу достатньо. Вибори в Франції, Німеччині будуть у наступному році. В ці півроку головує Німеччина в ОБСЄ. І я вже сказала в першій частині, те, що така консолідована позиція, яку
займала сьогодні, зайняла наша делегація в парламентській асамблеї Ради Європи, вона є дуже такою посилюючою якраз українську позицію. Дуже добре, якби така ж позиція була по таких же гострих питаннях всередині країни, тому що якраз я вважаю, що в наступні півроку це для нас є дуже важливим. Я вважаю, що основний конфлікт зараз буде навколо якраз переговорів в нормандському форматі, навколо поліцейської місії. Днями було інтерв'ю голови адміністрації президента Російської Федерації Сергія Іванова, де він, як це часто буває з Росією, підмінив поняття, що начебто Росія не проти такої місії, але якщо вона буде лише на лінії, на розмежувальній лінії. Хоча Україна наполягає на доступі, навіть просто моніторингової місії ОБСЄ на всю територію окупованих регіонів Донбасу. Тому в тому сенсі, яка чи переможе оце бачення України і Європи спільне щодо Донбасу, коли ми кажемо, що спочатку безпека, а потім політика, це є надзвичайно важливим найближчі місяці для України. Дуже дивно, от Російська Федерація, Володимир Путін, полюбляє всіх звинувачувати, скажімо, в руйнуванні правил, в тому, що революції відбуваються на пострадянському просторі. Але найбільший революціонер – це сам Володимир Путін. Тому що, повертаючись до пакту, перегляду пакту Ялтинського, дійсно, саме Володимиру Путіну вдалося, я вже про це казала раніше, зруйнувати отой партію, туди, яка була між Сталіном, Черчиллем і Рузвельтом, яка була насправді на користь Радянського Союзу як одного, як переможця в Другій світовій війні. І саме зараз, через 70 років, фактично, Путін зруйнував ці позиції, які насправді були виграшними для Російської Федерації. Я погоджуюсь з російським експертом в тому сенсі, що навряд чи є ризик Третьої світової війни, Великої війни, але ризик малих конфліктів, можливо, в інших регіонах, він на сьогодні є досить великим, тому що фактично у Росії немає жодних інших показників економічних, там будь-яких інших, де вона б могла показувати свою силу. А на сьогодні в тих умовах пропаганди Росії потрібно демонструвати свою силу. Тому така логіка гібридних конфліктів, вона може продовжуватись з боку Російської Федерації. Ще одне речення про санкції. Ну, ми говоримо з точки зору ризиків, що ці розмови про можливе зняття чи поступове зняття санкцій. Але це насправді дуже принизливо звучить для Російської Федерації. Тому що фактично ми постійно, і навіть європейські політики, які говорять про можливе зняття, вони підкреслюють, що якщо Росія зробить певні кроки, то санкції можуть бути зняті. Тобто ми підкреслюємо слабкість Росії, тому що економічно Росія залежна сьогодні від Заходу, там той же банківський сектор. А відтак, якщо у вас немає ідеї, еліт і економічного ресурсу, то намагатись переглядати кордони після 91-го року – це просто безумство. Це те, що сьогодні робить Росія. Тому санкції – це в тому числі і такий елемент, якщо ми говоримо, ну, символічного приниження, мабуть, Російської Федерації, я б так казала, не лише економічного тиску. Я думаю, що санкції будуть продовжені в тому об'ємі, в якому вони є. За ці півроку по Донбасу ми маємо отримати розуміння того, як далі розвиватимуться події, і від цього залежатимуть санкції, зняття чи не зняття через півроку. А по Криму санкції будуть продовжуватись безкінечно до того часу, поки теж не буде віднайдений формат врегулювання ситуації по Криму.